Вперед. Я за тобой. Що тут збили двох хлопців. Їх вже забрала швидка, коли на момент, коли ми підійшли сюди. Події зараз в супроті представників патрульної поліції поїде в лікарню швидкої медичної допомоги, де проведе лікар його огляд на предмет перебування у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Тобто є скерування отримали, зараз з представниками поліції їде.